Das des Video. Das A co z grudniem oktobry tam po ulicy? Muszę przegryć. Mhm. Na tutaj siekie. Чулочки, я иду. Одно, два, три, четыре. Хороший день. Ну, для меня вообще фотосессия это из разряда... Тому, тому що, знаєте, я хотів тілочки в туалеті себе на телефон фоткати, так я іноді у ванні. А сьогодні абсолютно професіонально, високий уровень, і, звісно, я був радий через об'єктив побачити своїх зрителів. Клас, муха, тільки що приїздить до пекарень.